21 століття показало безлічю локальних і системних конфліктів, що сучасна країна не може існувати без сучасної армії. Коли розпочалась агресія проти нашої держави, ми відчули серйозніші проблеми в наших Збройних силах. Армію системно на замовлення іншої країни знищували, роззброювали, звільняли найкращі кадри. І сьогодні на порядку денному стоїть питання переозброєння наших Збройних сил. Перервали оборону російсько-терористичних угрупувань і перейшли в наступ. Були взяті міста Павлополь, Комінтернове, Широкіне. Акція, яка була проведена, захищає місто Маріуполь. Єдина запорука миру, яка може бути, це посилення наших Збройних сил, посилення наших військових підрозділів. Це єдиний гарант миру. І саме на це сьогодні повинна працювати країна.